Міністерство оборони буде мати рекордний бюджет. Цей бюджет забезпечить збільшення заробітних плат військовослужбовців і закупівлю новітньої військової техніки для потреб Збройних сил. Ми сьогодні закінчили роботу вночі над проєктом бюджету в бюджетному комітеті, і я сподіваюся, що сьогодні питання ухвалення державного бюджету буде спрямовано в сесійний зал. Бюджет дуже важкий, насамперед через те, що є значна частина цього бюджету – це виплати зовнішніх боргів. Але ми знайшли можливість, щоб в цей важкий бюджет закласти збільшення заробітних плат для певних категорій бюджетників, насамперед для тих, які відповідають за оборону країни. Ми збільшуємо заробітні плати військовослужбовцям, ми збільшуємо видатки на освіту, збільшуємо заробітну плату для науково-педагогічних працівників в бюджеті Міністерства освіти. Ми збільшуємо субвенцію для місцевих органів влади, освітню субвенцію. Пропозицій від народних депутатів і фракцій було аж на 3 державних бюджети. Тому ми змушені були жорстко обмежувати ті пропозиції, ті суми, які нам надавались, тому що в проєкті пропозицій. Тому що ми вважаємо, що головне, щоб бюджет був збалансований. Тобто ті доходи державного бюджету були збалансовані з видатками, щоб ми знову не залазили в борги зовнішні і ми не друкували гроші, що призвело б до інфляції. Тому це була важка робота, але ми фактично збалансували державний бюджет, і дефіцит державного бюджету буде зменшено в порівнянні з цим роком.